Доброго всім часу! Сьогодні я покажу, як можна відреставрувати стару шафу. Я буду використовувати крейдову фарбу та зручну кість маркировки 100 українського виробництва. Ось така старенька шафа на сьогодні на реставрації. Такий вона має вигляд. Спершу ми будемо затирати великі тріщини. Використовую для цього шпаклівку по дереву. Маленькі тріщини я буду залишати, хочу, аби була видна структура дерева та стовбурності. Скриньки я буду виконувати в техніці декупаж. Для цього я ґрунтую білою фарбою поверхню, обираю місце під декупаж, готую серветки, розділяю їх на шари. В мене 2 скрині. Тож я буду робити це на 2 скринях. Я використовую клей ПВА, розмішую його із водою. Підкладаю під серветку старий файл. Змащую цим серветки, наношу клей на серветку та прикладаю і приклею. Зараз я розмішую краски, фарби та буду робити градієнтний перехід фарби, аби надати вигляд картини. Добавляю в фарбу трохи води, щоб можна було підправити перехід. Змішую кольори, я намагаюся вийти на основний колір шафи. У мене основний колір синій. Я намагаюся зробити плавний перехід. Тепер підготовка самого шкафу до покраски. Я ретельно вимиваю від старого бруду та починаю красити від центра білою фарбою. По краях я наношу основний синій колір. Моя ціль зробити градієнт та ефект джинсової тканини.
Ось такий проміжуточний варіант у нас виходить. Те саме я буду робити з іншою дверкою. Верхній край я трохи міняю колір, роблю його трохи темнішим. Це виступи та заглиблення. Аби виразити різьбу дерева. Ось такий результат у нас виходить. Такий собі джинсовий шкаф. І далі я збираюсь його зістарювати. Для цього я буду використовувати чорний воск. Наношу я його у кути ретельно і потім я розтираю його ганчіркою. Маленькі кути я використовую кисть. Потім все це покриваємо захисним шаром. Я використовую олію по дереву, але можна також використовувати безкольоровий воск. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео.